Призов на військову на строкову військову службу здійснюється згідно з цього указу у квітні-червні 2016 року і у листопаді 2016 року. Безпосередня відправка громадян строкової служби буде здійснюватись знову ж таки згідно цього указу з 5 травня по 30 червня. Ну і так само жовтий листопад цього року це осіння відправка. Однозначно призову підлягають громадяни, які придатні за станом здоров'я, і у них виповнилось їм на момент призову 18 років і до 27 років. Відправці підлягають громадяни України, яким на момент відправки виповнилось 20 років і до 27 років. В цілому я доповідь свою закінчив. Я передаю слово Олегу Васильовичу.